Аптеку Мукачеві на кожному кроці. Така торгова точка користується надзвичайною популярністю у населення. Адже усі ми, хтось частіше, а хтось рідше, приходимо туди для того, щоб купити собі ліки. Пані Оксана – частий клієнт в аптеці. Жінка має проблеми із серцем. Та от усі потрібні ліки купує сама. Все за свої кошти, абсолютно. То, що кажу, що один інколи буває плюс, що коли йдеш в аптеку, там набираєш більше, ніж на 200 гривень, там якась знижка є, чи 5%, чи 10%. Ну. Тих, кому довелося стати заручником хвороби та відповідно ряду медикаментів в нашому краї чимало. Найчастіше українці страждають саме на серцево-судинні захворювання, тому ряд серцевих недуг стоїть на першому місці у програмі «Доступні ліки», що стартувала ще 1 квітня 2017 року в Україні. Пацієнти за рецептом лікаря можуть отримати безкоштовно або з доплатою лікарські засоби для лікування серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу та бронхіальної астми. Скористатись програмою може кожен, варто тільки звернутися до сімейного лікаря. У мене недавно був інсульт, я не відчув. Ранком встав вранці і важко розмовляти. І мені дають ліки безплатно. Слава Богу. Зовсім недавно, десь місяць тому, у нашого лікаря, цього лікаря, як їх тепер сімейного, вона сама запропонувала і навіть дала рецепт. Так що один раз я скористалася. Ну, це вже діє давно, наскільки я знаю і чула. Та є ряд ліків, і він чималий, які не підпадають під цю програму та за які українці розраховуються з власної кишені. Такі медикаменти з року в рік стають тільки дорожчими. П'ю від щитовидної залози і мушу кожен раз, кожен місяць купувати. 6 років тому було 27 гривень, потім 35, потім 50, потім 70, а тепер 95 гривень. Є різниця, але пити мусить. Потреба. Ну, якщо дитина хворіє до 1000 гривень, 800, якщо це антибіотикотерапія, зниження температурного, я знаю, до 1000 гривень виходить, якщо більш-менш такі якісні. Антибіотики, звичайно, я даю перевагу закордонним, а от зниження температури вже може бути і українського виробництва. Та є серед закарпатців і ті, хто гроші на ліки не витрачає взагалі, бо більше довіряють народній медицині. Я хоч і маю кардіостимулятор 10-й рік. Нічого, від серця не покупаю, тим більше від всього другого. Пользуюсь народним методом, народними средствами, навіть коли епідемія йде. Щоб менше грошей витрачати на ліки, варто пам'ятати, що потрібно вести рухливий спосіб життя, позбутися шкідливих звичок та їсти корисну їжу. Дієтологи не радять вживати консерви, ковбаси, напівфабрикати. До слова, ці продукти коштують також недешево. Краще замінити їх на здорову тарілку, те, що варто споживати щодня. Начнемо з першої групи – це продукти, які являються істочниками білка. Це м'ясо, риба, яйця і бобові. Бобові і яйця остаються источником белка для тех людей, которые сейчас молодежь отказывается от мяса и рыбы, то у них остается только эта группа продуктов. То есть это обязательно должно быть на вашем столе. Но вопрос в каком количестве. Олена не радить вживати більше 150-200 грамів м'яса на день. Так само це стосується і інших продуктів. Вторая группа продуктов, которая обязательно должна присутствовать на нашем столе, это группа цельнозерновых продуктов, куда относятся крупы прежде всего, хлеб. Как ни странно, давно многие считают его продуктом вредным для здоровья, но если речь идет о хорошем, качественном хлебе, то это продукт полезный для нашего здоровья. И макаронах из твердых сортов пшеницы. Не варто забувати про молочні продукти і корисні жири. Також до щоденного раціону людини повинні входити фрукти, овочі та ягоди. От тут вже Олена радить їсти близько 0,5 кілограма цих продуктів в день. Дотримуватись таких порад звичайному українцю зараз, на відміну від зимнього періоду, трохи легше, адже на ці продукти сезон тільки починається. Час ціни йдуть трошки йдуть на спад, тому що появилися огурці, помідор вже люди везуть, клубніка пішла. Так що клубніка падає в ціні, було тепло, погода благоприятствувала, черешня пішла. Ну, овочі і фрукти так будуть у нас. Я думаю, що ціни будуть падати суттєво. Будуть ціни сносні. Так, і так людина собі може буде дозволити взяти там, не кожен день, але поїсти для того, щоб поїсти, спробувати можна.
Та навіть у середині травня ціни на овочі та ягоди не маленькі. Огірки та помідори на базарі коштують 30-35 гривень за кілограм, капуста – 15 гривень, кабачки – 20. Полуниця коштує 28-30 гривень за кілограм, черешня – 25. Де-не-де можна купити і суницю, за літр продавці просять 70 гривень. Закарпатці купують, бо не готові економити на продуктах харчування, витрачають на їжу більшу частину своїх доходів. Ну, на процентів 90. Ну, ми не економимо. Стараємося не економити, тому все йде на їжу. Згідно статистики, на їжу українці витрачають більше половини свого бюджету, чверть населення навіть більше 80%. На жаль, частіше за все це вимушений крок, адже ціни на продукти не відповідають зарплатам та пенсіям. Для порівняння, європейці проїдають не більше 50% свого бюджету. Та все залежить, звісно, від того, що купувати, каже пані Анна зі Словаччини. Українські ціни їй до вподоби. Ну, дивлячись, звичайно, що купувати. Якщо м'ясо, то в нас кілограм коштує 3-4 євро. Можна купити крила, то, звісно, виходить вже дешевше. Але загалом продукти харчування у нас досить дорогі. З нашими зарплатами у вас би купувати. Пані Анна у Словаччині має 400 євро. Це трохи більше 12 тисяч гривень. Середня заробітна плата в Україні – 3723 гривні. За ці гроші, окрім їжі та медикаментів, держава пропонує ще платити і за комунальні послуги. Комунальні платежі – то ужас один. Більше, як десь 80% моєї зарплати я маю віддати за комунальні платежі. Тому не дивно, що через брак грошей більшість наших краян всерйоз задумовуються про те, щоб їхати за кордон на заробітки. За границю дуже хочеться йти, просто не хочеться дитину лишати, тому що малому 10 років я... Зараз якраз такий возраст, що йому і матір треба, і з батьком самого не лишиш. Згідно статистики, кожного року все більше закарпатців все ж покидають рідну землю та родини заради вищої зарплати на чужині. Люди не вірять у обіцянки чиновників.